Електронний браслет, здача паспорта та заборона залишати Київську область. Такі заходи чекають на Олега Гладковського навіть у разі внесення грошової застави. Про це щойно розповів генпрокурор у своєму зверненні до українців. Він наголосив, що ці заходи унеможливлять переховання підозрюваного від слідства та забезпечать співпрацю з органами досудового розслідування. В разі, якщо буде внесено застава в цьому розмірі, на підозрюваного покладено судом низку обов'язків, серед яких перше – це повідомляти слідство про місце свого проживання чи перебування або про його зміну. Друге – не покидати територію Київської області та інформувати про те, де він пересувається в межах Київської області, уникати спілкування зі свідками, здати паспорт, а також носити електронний браслет. Навіть в разі внесення застави органами досудового розслідування буде повністю забезпечено можливість співпраці підозрюваного із органами досудового розслідування та унеможливлено його приховування від органів кримінального переслідування.